Ми бачимо, що в Міноборони так само підтверджують інформацію про те, що посилюються обстріли, зокрема, і Харківської області. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію, що відбувається і наскільки, якщо оцінювати інтенсивність обстрілів, так, наскільки вони нині підвищилися, зросли у порівнянні з ситуацією там тиждень тому, два тижні тому? Так, дійсно, у нас обстріли по Харківщині посилилися, зокрема, за останню добу ми зафіксували 24 населені пункти, які фактично були під обстрілом. Крім того, у нас якщо там аналізувати останній місяць, то у нас було 140 обстрілів, з них 24 це були ракетні обстріли по місту Харкову та іншим населеним пунктам. У нас, на жаль, страждають люди, цивільні люди, бо виключно ворог б'є по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі. То це населені пункти прикордоння на півночі, на північно-східному напрямку, на Куп'янському напрямку, на Вовчанському напрямку. І за останні дні у нас, на жаль, загинуло внаслідок таких обстрілів 7 цивільних людей і більше 10 людей отримали відповідні поранення. Поряд із цим ми продовжуємо працювати над відновленням критичної інфраструктури і просто наведу вам декілька прикладів. Ось ми нещодавно відновили електроенергію біля населеного пункту Гракове, так ось там наші піротехніки наразі пройшли ділянку 300 метрів, на якій виявили 250 проти відповідно танкових мін. Тобто ось така щільність замінування нашої безпосередньо території. Також днями працюємо над відновленням електроенергії і відновили населений пункт Первомайське, це Ізюмського району. І для того, щоб там відновити електроенергію, нам довелося фактично будувати з нуля 13 кілометрів лінії електропередач, встановлювати більше 10 опор, там будувати нову підстанцію тощо. Тому працюємо над відновленням, в тому числі навіть в таких умовах. Ну, відомо, що на Харківщині понад 3,5 тисячі станом на тепер подали заяви по є-відновленню програми. Наскільки ця динаміка може змінюватися від дня на день і конкретно які кроки потім щодо допомоги будуть здійснені адміністрацією в тому числі? Звичайно, що ця відповідна динаміка буде зростати, оскільки у нас, якщо брати щодо житла, то це більше 18 тисяч об'єктів або пошкоджено, або зруйновано. І наразі всі абсолютно територіальні громади, військові, міські, сільські адміністрації працюють над наповненням відповідного реєстру пошкодженого та зруйнованого майна, оскільки це єдиний механізм наразі для того, щоб люди отримали відповідну компенсацію. Тому така динаміка буде зростати. Наше завдання як влади на місці – організувати наповнення такого реєстру. Ну і, звичайно, вже залежно від фінансування люди будуть отримувати відповідні компенсації. Пане Олеже, я, повертаючись до теми обстрілів, хотіла уточнити вашу думку. З чим пов'язана зараз інтенсифікація цих обстрілів, як ви думаєте? Це через контрнаступ, якого росіяни бояться? Звичайно, що це комплексна ситуація. По-перше, ворог не припиняє відповідно терор нашого місцевого населення. Він не може пробачити, що Харківщина його не зустріла, ані місто Харків, ані будь-яке інше населене, ну, тобто населений пункт нашої там області, нашого регіону. Ну і звичайно, що оскільки наші воїни на своїх позиціях, ну, тобто стоять, і ворог з ними не може там упоратися на полі бою, звичайно, що він із усіх видів озброєння, а нагадаю, це і артилерія, і танки, і авіаційні удари, система С-300, все летить в бік цивільного населення, на жаль. Ви щойно згадали, це повертаючись до питання роботи енергетиків в таких надскладних умовах, що заживили Первомайське, що в Ізюмському районі. Згадали про те, що довелося будувати кілометри нової ЛЕП, але чи багато взагалі таких населених пунктів ще залишається без енергоживлення? У нас завдання 99 населених пунктів відновити електроенергію, це більше 10 тисяч абонентів. Ми чітко розуміємо наш план дій. За минулий місяць нам вдалося відновити більше 2,5 тисяч абонентів електроенергію постачання. На цей місяць у нас плани, враховуючи те, що погодні умови нам сприяють, біля 3,5 тисяч. Тобто, якщо ми будемо йти відповідно такими темпами, то за 2-3 місяці
ми повністю відновимо електроенергію на деокупованих територіях, там, де це можливо зробити. Оскільки, якщо ми беремо населені пункти, які знаходяться на самісінькому, умовно кажучи, кордоні, то це зробити вкрай складно внаслідок постійних там обстрілів. Якщо брати, наприклад, газопостачання, то є населені пункти, які наразі ми не можемо відновити газопостачання, наприклад, Слатине населений пункт, інші, оскільки газопровід днями було пошкоджено магістральний внаслідок обстрілів, і там вони фактично тривають. Тому як тільки буде військова обстановка нам це дозволяти зробити, ми це одразу зробимо.